У Харкові відкрився ще один пункт незламності на базі одного з вищих навчальних закладів міста. Харків незламний. І ми вистояли, і ми обов'язково переможемо. Я дуже вдячний усім, хто приймав участь у створенні цього пункту, бо тут є все необхідне. Це тепло, це генератори, це можливість людей прийти і бути тут у теплі. Над облаштуванням цього пункту працював увесь колектив даного закладу. Його двері завжди відкриті для кожного, хто потребує підтримки і допомоги. Зарядити телефон, погрітися, перечекати тривогу або навіть просто випити філіжанку гарячої кави чи чаю. І ми надаємо допомогу всім, бо ми одна велика українська сім'я. Ми не можемо закрити двері ні перед ким. Бо ми повинні сьогодні в цю важку хвилину допомагати, і ми це робимо. На більш ніж 800 квадратних метрів даного пункту незламності облаштовані і спальні місця для відвідувачів, і зони відпочинку. Розміститися тут може до 200 осіб. Є також кухня та простір для підзарядки гаджетів. Питна вода, інтернет-генератори. Тут подбали про все необхідне, в разі, якщо доведеться перебувати у пункті тривалий час. Харків'яни висловили вдячність усім, хто турбується про їхню безпеку і комфорт. В першу чергу, звісно, ми дякуємо за підтримку нашим міжнародним партнерам, які не бояться, які допомагають, які приїжджають сюди і все можливе роблять для того, щоб разом з нами перемогти ворога. Окремо хочу також сказати про плідну співпрацю з місцевою владою, саме з Ярою Олександровичем, тому що він з першого дня перебуває тут і всі пункти незламності, я думаю, він особисто об'їздить, розуміє, де що необхідно, де що ще треба дообладнати, і контролює цю ситуацію, і тримає руку на пульсі. В Харкові зараз 200 пунктів незламності, каже мер міста. І кожен з таких осередків щодня протягує руку підтримки тим, хто через терористичні дії російського агресора позбувся нормальних умов існування. І вони дуже потрібні, бо люди приходять, хтось з дитячками, хтось має можливість поїсти, бо ми кожного дня роздаємо нашим мешканцям більш ніж 30 тисяч порцій різноманітних страв. Співробітники цього вузу кажуть, що не зупиняться на облаштуванні пункту незламності і попереду багато планів щодо допомоги і підтримки харків'ян, які опинились у скрутному становищі. Яна Біляєва, Леся Копелюк, Ігор Лоханін, Світлана Бреус, Харківські ізвістія.